У день 8 березня одне з багатолюдних місць на 95-му кварталі заполонили військовослужбовці. Привід для зустрічі у колі побратимів був особливим. Учасники бойових дій на сході України підготували челендж з привітаннями представниць прекрасної статі з нагоди Міжнародного жіночого дня. Челендж і челендж, як то кажуть, тим більше з хлопцями зайвий раз зустрітися і поздоровитись наших жінок. З першим святом весни, з жіночим днем. Побажати їм щастя, успіху, здоров'я в наш час особливо, бути коханими завжди. За плечима кожного із цих чоловіків важкі сторінки війни на сході країни, складні будні воєнних операцій, а ще увага та підтримка волонтерів. В багатьох із таких моментів оборонці завдячують саме жінкам. Благодарний їм за те, що в самі тяжкі часи нам много помогали, без них нам было бы, конечно, там очень тяжело. Старые бабушки вязали нам и носочки, и варежки, вот, помогали как волонтеры, мы продуктами и вещами. Без них нам было бы тяжело, так что в такой день хотелось бы еще раз их поздравить с 8 марта, вот, и дай Бог им здоровья. Організатори квіткового челенджу – представники координаційного центру допомоги учасникам АТО ООС, який об'єднує понад 20 тисяч криворіжців. Аби привітати криворожанок зі святом, придбали 300 тюльпанів. Весняну квітку 8 березня отримала кожна жінка, що опинилася в день свята у святковій локації. Добрий день, дівчатки. 8 марта. Спасибо большое. Дуже приємно, дякую. Дякую. Це дуже важливо і жінкам знати, що їх цінують, поважають, їх захищають. А і для самих наших захисників вони сьогодні щасливі подарувати свою любов, тепло, сказати про те, як вони захищають і люблять наш чарівний жіночий світ, тому що саме заради жінок, дітей і нашої неньки України вони стоять і сьогодні на захисті і захищають нас в мирному житті. Учасники квіткового челенджу задоволені. Кажуть, коли даруєш радість, отримуєш її у відповідь. Акція, як то кажуть, вдалася. Жінки були трошки спантеличені окремі, але посмішка, дяка від окремих була, їм сподобалось. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.